Серед гостей є люди, яких дуже сильно кенселять зараз в суспільстві. Це Анна Алхім, це Інна Воронов. Розумієте, були б часи і є. І я думаю, що будуть, коли будуть кенселити мене. І я вважаю, що я цих людей знаю не за їх прояв у Інстаграмі, я їх знаю особисто. І я вважаю, що кенселити когось. Не знаю. Перед тим, як когось закенселити, подумайте 300 разів, що ви відчували, коли кенселять вас. Люди помиляються, я також помиляюсь. Я визнаю свої помилки, вибачаюсь. Люди роблять так само. Я думаю, що немає нічого гіршого, ніж війна і агресія всередині країни, коли у нас є один спільний ворог.